Стрілянина на американській воєнній базі Форт Худ. Тут загинули 4 людини, зокрема і сам нападник. Ще 14 дістали поранень. Інцидент стався у медичному центрі в розташуванні бази. Деякі американські ЗМІ вже назвали ім'я стрільця. Це 34-річний рядовий Айван Лопес. Офіційно цієї інформації поки що не підтвердили. А нинішня трагедія вже друга у Форт Гуді. 2009 року армійський психіатр застрелив тут 13 людей і поранив ще 32. Торік у вересні його засудили до смертної кари. Зараз ми докладаємо всіх зусиль, щоб зрозуміти, що конкретно сталося. Очевидно, це розв'ятрило рани, які залишили події 5-річної давнини у Форт-Худі. Ми приголомшені тим, що таке могло повторитися. Люди, які стільки зробили для нашої країни в Іраку і Афганістані, не можуть почуватися в безпеці у себе вдома, на своїй базі. Це неприпустимо, і наш обов'язок робити все можливе, щоб з'ясувати обставини трагедії.